Друзі, дякуємо, що залишаєтеся з нами. До нас долучилася гостя Тетяна Самойленко, депутатка Київської обласної ради, волонтерка. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Починаємо з актуальної теми – тарифи. Я знаю, що ви написали звернення стосовно скликання позачергової сесії, щоб обговорити цю тему. Що наразі плануєте робити, які ваші пропозиції, чого чекати Київській області, правильно? Наразі наша політична партія, фракція «За майбутнє», а також спільно з фракцією «Європейська солідарність» в Київській обласній раді ми написали звернення про скликання позачергової сесії обласної ради на 15 січня, але не пізніше 18-го. Тобто ми чекаємо зараз відповіді. Для чого ми скликаємо? Ми хочемо обговорити підвищення тарифів, по-перше, і, по-друге, написати звернення до президента України, до уряду, до Верховної Ради України, про те, щоб вони переглянули тарифи і наклали на рік мораторій на підвищення тарифів для наших громадян. Адже, ну, це просто, ми йдемо в якусь прірву, правда. За минулий рік в нас, в українців, 66 мільярдів боргу за комунальні послуги. Тобто українці зараз не мають можливості оплачувати комунальні послуги, оплачувати газ, електроенергію, а ми їм все більше підвищуємо. Що буде далі, я не знаю. Зараз пішла така хвиля громадян, так, які встають, підходять до місцевих обласних адміністрацій, виходять на мітинги протесту і протестують проти підвищення цих тарифів. Я думаю, що вони роблять правильно, їх мають почути. Наші колеги зараз так само пишуть звернення в міські ради про скликання позачергової сесії, так само будуть писати звернення до президента України та уряду. Ну, підвищення тарифів не відбувається просто так. У нас в бюджеті велика діра, і вони все-таки хочуть її чимось заповнити. Розумію, що не за рахунок людей, але якась розмова має бути, і це добре, що ви звертаєтесь. Але все-таки, що ви очікуєте? Чи підуть вам на зустріч, і взагалі, який результат би вас задовольнив? Ну, я хочу сказати, що мені прикро від того, що на цей рік зменшили також видатки на субсидії для наших громадян. Наскільки відомо, з грудня не платяться наразі. Так, і мало того, але збільшили видатки на Офіс Президента. Тому от якось у нас тут трішки незрозуміло, чому ми маємо оплачувати можновладців, але не думати про наших громадян. І я не знаю, сподіваюся, що все-таки нас почують, так як пан президент Володимир Зеленський обіцяв нам кінець епохи бідності. Чекатимемо все-таки, що він зверне увагу на нас, на наші звернення, на громадян, які виходять протестувати все більше і більше. І все-таки тарифи в нас залишаться хоча б на тому рівні. Так само в нас же забрали пільгові тарифи, які, я думаю, що потрібно так само повернути. Це мається на увазі світло, яке було по 99 копійок до 100 кіловат. Все, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, важливо, в депутатів в кожного є прийомні дні. Як часто до вас приходять громадяни пересічні? І що вони зазвичай просять? В чому необхідність? Тарифи, зрозуміло. Але є проблеми, з якими теж до вас приходять. Що найчастіше? Хочу сказати, на початку такого жорсткого карантину я сама з Фастівщини, з міста Фастова, я зробила так, навколо себе зібрала однодумців, і ми зробили волонтерську групу під час коронавіруса і їздили, розвозили пакунки з продуктами харчування і засобами гігієни для літніх людей, пенсіонерів, одиноких мам, багатодітних родин. І от коли ми приїжджали, ну, по-перше, на власні очі бачили рівень життя наших українців, громадян, умови, в яких живуть. Так. Прикро було від того, що деякі пенсіонери, вони не отримували пенсію за місцем проживання. Їм треба було їздити там до Києва. В цей час жодного транспорту не ходило, бабусі з дідусями не мали можливості поїхати забрати пенсію, в них немає близьких родичів. І от уявіть собі просто, за що жити цим людям, так? І коли або сусіди допомагають, або такі, як ми, волонтери. Щодо прийомних днів,
Поки що я тільки знайшла приміщення, де можна приймати громадян, тому що не так давно, скажімо, ми вступили в свої повноваження. Але люди, частіше всього, до мене особисто, люди звертаються за матеріальною допомогою. Матеріальна допомога на лікування, матеріальна допомога, там, пожежа сталася, якесь горе, лихо. Тобто в крайніх ситуаціях, коли дуже необхідно. Так, так. Ну, наші постійні проблемні питання – це дороги, медицина, освіта, освітлення, вода. Ну, от, в принципі, розкажи так. Трохи детальніше про свою волонтерську діяльність. Угу. Волонтерською діяльністю я займаюся вже близько 6 років. Я працювала журналістом на місцевому каналі. От ми започаткували таку там рубрику «Фастів ТІВІ допомога». Ми знімали сюжети про маленьких або дорослих фастівчан, які потребують допомоги на лікування. Збирали просто колосальні суми коштів і на трансплантацію органів різних. І врятували з того світу, піднімали, рятували життя маленьким дорослим фастівчанам. Потім ми робили благодійні ярмарки, концерти, під час яких також йшов збір коштів. Це проекти на громадські бюджети, це обладнання в медичне обладнання в лікарні в наші. Під час карантину це допомога продуктами харчування. Окрім цього, ми підтримуємо талановиту молодь. Ми створили такий фестиваль «Нові імена» для вокалістів Фастівщини, де діти можуть себе реалізувати. От, зробили фестиваль вуличної їжі, він у нас безкоштовний. Таким чином ми залучили привабливість до нашого міста, туристів. І щороку на перший або на останній дзвоник ми робимо такий масштабний фестиваль вуличної їжі. Але зараз карантин трішки вніс свої корективи. І цього року таких масштабних проєктів ми мали робити жіночий форум для жінок. Вже близько 2 років у нас... Жіночий форум що мається на увазі? Підтримка жінок? Жінок, так, так. Це такий форум, де там близько 6 спікерок з різної сфери надихають, розказують жінкам, як себе полюбити, як бути щасливою. Так. Окрім цього, ми ще там раз на місяць робили такі жіночі зустрічі, клуб мам ми це назвали, де розбирали з лікарями, з психологами кожного разу різні теми, і так от знайомились, все це на безкоштовній основі. Також безкоштовну школу журналістики я запустила в своєму місті, де так діти з 8 по 11 клас мали можливість займатись. Багато хто вже потім вступив до вищих навчальних закладів. Зараз ви кажете, все безкоштовно, але на все це треба гроші. Де ви їх берете? Я просто хочу провести паралелі. Раніше, коли не було пандемії, окей, меценати давали гроші, була підтримка. Наскільки зараз змінилася ситуація в умовах коронавірусу і взагалі наскільки складніше зараз добувати гроші, щоб робити ті самі безкоштовні курси і все безкоштовно для людей? З приводу коштів, так, стало, ну, по-перше, це і особисті кошти. По-друге, не обов'язково там ми коштами ми беремо і продуктами, хтось своєю машиною допомагає, хтось руками, хтось відгукується. Зараз тим паче, що в інтернет це велика сила, ти на сторінці там зробив оголошення, вже дуже багато небайдужих людей, які реально відгукуються, допомагають. Особисто одним із таких от меценатів у нас на Фастівщині є Віктор Нечіприч-М'ялик, він також депутат від політичної партії «За майбутнє». Ярослав Москаленко долучається до благодійних акцій, до допомоги. Нещодавно вони робили благодійний футбольний турнір на Київщині в підтримку дітей і переселенців. Ну от якось таки згуртованої такої роботи разом працюємо. Але під час карантину дуже важко, не можна збиратись. І от так само школа, то ми на онлайн перейшли, то ми зустрічались з мамочками. Також зустрітись не можемо. Ну, карантин вніс свій. Зараз триває локдаун. Ваша політична партія за чи проти продовження локдауну? Яка ваша позиція? Ми однозначно проти, тому що, якщо чесно, я не розумію. Якщо локдаун, то локдаун для всіх, а не так, як у нас. Малий, середній бізнес просто виживає в цих реаліях або зачиняється. Податки, знову ж таки, зросли.
зарплати мінімальні підвищили, їх за щось треба платити, а магазини ми закриваємо, великі супермаркети в нас залишаються працювати, маленькі магазинчики, підприємці, і платоспроможність самих громадян, вона так само зменшилась, попит зменшився. Тому дуже прикро мені від того, що я бачу, як в нашому місті, наприклад, канцелярію там продавати заборонено, але її тихо, просто, як я не знаю, в якісь радянські часи, тихенько з-під поли продають, а горілку ми можемо доступно, нормально купувати. З приводу вакцинації. Яка ваша позиція от з приводу того, що Україна має закупити вакцинацію? І, до речі, Степанова анонсує, що в найближчі вже дні. Ну, я не вчора, по-моєму, читала статтю про те, що там вони підписали договір, якщо ця вакцина не буде там більше ніж на 70%, да, мати свою дію, а зараз там вона коливається біля 50%, то вони нам повернуться за це кошти. Чесно кажучи, не знаю. Знаю ще про те, що теж ходять чутки, що спочатку вакцинують VIP-персон, а потім вже інших громадян. Я думаю, що закуповувати вакцину потрібно. Це нормальна практика в усьому світі. Я знаю багато громадян, які проти цього, але я думаю, щоб побороти цю пандемію, нам треба вакцинуватися, але вакцина має бути якісною. Ви як волонтерка, я додам просто про вакцину, як волонтерка будете займатися сприянням того, щоб люди більше вакцинувалися? Можливо, якісь інформаційні компанії проводити? Однозначно, так. Я вважаю... Незалежно від того, яка буде вакцина? Ні. От спочатку, так, спочатку ми дивимося, яка вакцина, чи якісна вона, чи ні. А потім я вважаю, що всі наші, багато наших проблем іде від того, що ми мало проінформовані. От ми мало знаємо, ми чогось нового ми боїмося, нам про це не розказують, і потім ми маємо купу таких проблем. Тому я думаю, що однозначно інформувати громадян потрібно, це має і влада цим займатися, вести таку кампанію. Я думаю, що так. Особисто я буду цьому сприяти. Давайте на завершення. Які ваші прогнози на цей рік для українців от з позитивного? І що ви плануєте робити? Тільки коротко. Швиденько хотіла сказати, також натрапила на статтю, що Україна потрапила в топ нещасних країн світу. Я думаю, що ми така все ж таки нація... Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Ми загартовуємося, ми підлаштовуємося, але я думаю, що мовчати не треба. Зараз прийде хвиля мітингів, я сподіваюся, що цей рік буде кращий, що все-таки ми переможемо коронавірус, він нас так само згуртував. Досить навіть добре. Тому я думаю, що треба думати лише позитивно. Так, дійсно. А те, як ми як депутати вже, в принципі, будемо допомагати своїм громадянам вирішити їхні проблемні питання, піднімати. Ви той місточок, який вирішує всі питання, так, між простим українським народом і владою. Тому надія лише на депутатів. Будьте завжди на нашому боці. Тож сподіваємося, дійсно, що буде покращення у цьому році у ситуації з пандемією. Нагадаємо нашим глядачам, що у нашій студії була Тетяна Самойленко, депутатка Київської обласної ради та волонтерка. Друзі, дякуємо вам, що ви були з нами. А також нагадую, що у нас є YouTube-канал. Підписуйтесь, тому що ми завжди з вами ділимось найцікавішими новинами. І не забувайте про дзвіночок, який обов'язково треба увімкнути на кожному акаунті, аби бути в курсі усіх подій і бути в курсі, коли вже на нашому YouTube-каналі з'явилися цікаві новини.